місто Запоріжжя та місто Вельногорськ. Що чекає у червні місяці стосовно військових подій? Місто Запоріжжя, на жаль, будуть гатити по вас дуже сильно. Можуть страждати і житлові будинки. Страху наганяти на людей дуже багато буде. Буде ще якась інформація розганятися, що нібито місто Запоріжжя можуть вже захопити, нібито можуть там вже його окупувати. Тобто наганяти будуть страху ще більше. Може якесь і ПСО, чи як там правильно кажуть. Взагалі буде націлений на там, де групуються наші збройні сили. Тобто туди, там, де якісь зберігаються, можливо, техніка, зброя наша. Саме туди. Будуть багато і є багато тих, хто зливають ці локації. Люди час від часу будуть просто не знати, куди бігти. Далі. Куди саме ще? Локації які. Там, де, знаєте, якісь традиції, там, де люди, ну, як знаєте, ритуал, це можуть бути і церкви, це можуть бути і, наприклад, якісь кав'ярні, ресторани, це можуть бути де люди трошки несвідомі, це можуть бути і психіатричні лікарні, до речі. Це можуть бути там, де ув'язнені, там, де люди не можуть звідти взяти і побігти, і якось сховатися. Люди, як нібито в пастці будуть. Важкувато буде, важкувато. Так, місто Вельногорськ. Тут, на жаль, також будуть прильоти. Взагалі, їх основна ціль на Вельногорськ – це дороги. Будь-які дороги. Тому більше всього будуть прильоти саме на світанку або вночі, коли ще зірки видно в небі. Тут, знаєте, будуть вони якісь раптові. Ну, знову, це дуже схоже на ті ж самі кляті Іскандери. Тобто, коли спочатку прильот, а потім вже вмикається сирена. Також тут я не бачу, щоб дуже багато страждало житлових будинків, але все ж таки, знаєте, там, де не очікується, от якось неочікувано все буде відбуватися. Люди трошки будуть не розуміти, чому так трапляється. У них взагалі цілі зрозумілі, це дороги, але ж буде чіпляти багато ще й чого. Тобто, знаєте, як побічна дія. Летіло в одну сторону, а приземлилося в трошки іншу. Люди просто зав'язаними очима, тому що вони не будуть розуміти, коли саме очікувати цих прильотів. Тому тут одна порада мене, як людина, яка працює з енергіями і, скажімо так, відчуває ці потусторонні світи, це не забувати дослухатися до своєї інтуїції. Краще перестрахуватися, якщо ви відчуваєте якийсь неспокій, і запобігти трагедії, ніж нехтувати якимись відчуттями своєї інтуїції і потім жалкувати про те, що не дослухалися. Я розумію, що може це виглядає якось безглуздо, але дійсно, якщо ми дослухаємося до своєї інтуїції, то можемо собі та близьким зберегти життя. Отака справа по містах Запоріжжю і Вельногорську. Місто Пологи у червні місяці. Воно частково окуповане, наскільки я знаю. Тут все ж таки прильоти можуть бути, обстріли можуть бути. І тут будуть якісь підлі дії ворога саме в нічний час. Можливо, там якісь будуть установки робити, звідти, щоб гатити там по іншим містам. Можливо, там будуть щось таке робити, чи по хатах ходити, якось, знаєте, трошки людей вводити в якесь відчуття пригніченого стану ще більше. Що важливо розуміти? Якщо хтось з місцевих жителів або там з родичів, які за межами Пологів, будуть якось вам казати, що треба виїжджати, є дорога, є можливість, будь ласка, не виїжджайте. Тому що вам це може вартувати вашого життя.
залишайтеся там. Як би це безглуздо і дурнувато не виглядало, не звучало, залишайтесь, нікуди не їдьте. Тому що виїжджати звідти буде саме в червні місяці дуже і дуже небезпечно. Ось така інформація пішла мені, видалася. Тому бережіть себе, будь ласка, дослухайтесь. Енергодар. Що там буде відбуватися у червні місяці стосовно військових подій? Про що нам варто знати? Перше, що ворог буде максимально якось, знаєте, саме це місто використовувати. Але я не знаю, наскільки є там чи немає, тут мені впадає залізна дорога, тупо залізна дорога. Або з Енергодара чи під Енергодаром будуть запуски саме по залізних дорогах, або саме в Енергодарі буде запуск по залізних дорогах. Звідти, знаєте, буде багато агресії йти. І туди буде багато агресії йти. Таке, знаєте, до того ж, їх дії якісь будуть дуже дурні і взагалі важко піддаватися будь-якій логіці, логічному якомусь поясненню. Там, я б сказала, і будуть і пожежі, і максимальне розчарування, і як нібито звідти або під Енергодаром можуть бути саме якісь такі, знаєте, очаги, які небезпечні не тільки для Енергодара, а і для оточуючих там якісь поблизу, які є міста. Тому Енергодар от така ситуація. Тобто тут питалися, чи будуть іскандери. Скоріше за все, звідти будуть іскандерами гатити. Бо там важкувата ситуація стосовно військових подій. Вони будуть очікувати, що дасть їм класний результат те, що вони будуть використовувати звідти. А чи так воно буде? Так, на жаль, так. Для них це буде класно. Вони будуть дуже класно радіти, тому що в них це виходить.